Триває 106-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Сєвєродонецькому напрямку ворог здійснював вогневий вплив на підрозділи наших військ із мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. На Донецькому напрямку військові РФ застосували артилерію вздовж лінії зіткнення. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював позиції наших підрозділів зі ствольної та реактивної артилерії. За минулу добу захисниками та захисницями України на Донецькому та Луганському напрямках відбито 7 атак ворога. Знищено 3 танки, 2 бойові броньовані машини та 4 одиниці автомобільної техніки противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 6 безпілотних літальних апаратів типу «Орлан-10». Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!